Вы не против, якщо це покажу? У вас, мабуть, багато бабла. Нічого, ми повбаємо кількість. Головне, що є контентик. Зараз доп'ємо каву, їдемо до підписника, щось там дзвонить. Буде цікаво, лайки авансом. Жалітесь. І про рабський совєт. Огонь просто. Ви звініться за іронію. Там має бути капельник. Ви не женаті, ні? Ні, ще. От женитись треба після того, як оформлять хату нова. Кажете, затопило септик, да? Ходить, стоїть два двохметрових кольця, ну, діаметром 2 метри, і обидва в воді. Не така вже і проблема. Це так і має бути. Хорошо, яка наша місія взагалі? Це перша місія криша. Це теж я перероблював, бо вони зробили труби прямо от в цій цеглі, типу, умовно, ось не посередині, а в крайній. Виходить, що тут труби торчали прямо от звідси. От там ще один. Якщо це вентиляційна труба, то це не страшно. Там... Але тут непонятно, вони як мають виходити димарі, бо вони через крокву якось проходять. Нічого, так прийдуть. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять рядів без прив'яз. Це всі труби випустити. Бачите, отут воно вже все по... Бо це ще в вересні зробили. Мені сказали, що воно достоїть до весни. Воно достоїть, тут такого критичного прям нема страшного. Потреба якусь плітку міняти на іншу, бо це якась дуже тонка. В принципі, це теж нормально, мембрана. Але є вже кращі мембрани. То, що от нема стяжки, вітровий ригель, банти, чи як вони їх називають. І цегла у вас зі снятину, ні? Ну і тут є ізоляція. Зашимо тут дошки до цього, і зверху буде утеплення. Можна дати зверху ще перехресний. Та от тут 10 можна дошити, і того буде... І тут 15 і 10 буде 25. 25 же у нас. Ну тут от пару цеглин збито. Раз, два, три, чотири. То, що там балка до фронтона притулена, це не така вже й біда. Ну, 150 мм саме менше можна робити висотою армопояс. От ще один прикол. Цей армопояс, він по-хорошому мав би бути от сюди завернутий, хоч би на метр. Я теж думав. І тут бетонні колони йдуть. Ага, знизу. Сердечники бетонні. Але вони, типу, не прив'язані з фундаментом, вони просто засверлили туди дирки. Ну, нормально, теж можна. Теж можна. Лучше би був завели, бо вони би були зцеплені. А хто вам нарадив таку товщину стіни робити? Ну, я сам дивився, 308 чи 1,5 цегла. А для чого? Тут так інтересно, що так. Ні, тут щось не так. Щось тут дуже таке цікаве. А це я дороблював. Оцю дошку, що черепну, треба було 50 на 150 і таку, хоча б сюди на метр, туди, і її шпільками стягувати, а не самі брьовна. Туди на яка кришу, що не треба виводити аж на метр сюди, такої ідеї. Ну, стик на стіні треба було робити, само собою, а якщо ви вже витягнуті, це ж хорошо, на самом ділі, що, от подивіться на ту хату, от. Угу. Балки виведені, от, теж на метр. Кажеться, ще одну додати кроку. Так, там ще одна має бути кроку. Да. Якщо буде одна кропа, тоді треба ту балку покласти. Тут мало бути навкруг балок, мав бути рубероїд, взагалі-то. Щоб вони не згнили, по-перше. От. Все, що от примикає дерево до бетону, до металу, повинна бути гідроізоляційна прокладка. Воно точно не мішає. Гідроізоляційна прокладка. Точно не, бо воно відгниває. Зазвичай відгниває, от, де оця балка виходить на вулицю, в зоні стику температур холодно і тепло, от вона там і відгниває на вулиці. Але можуть пройти роки або й десятиліття. Це, звісно, шедевр оце. Це супер. Ви ж не будівельник, ні? Ні. А ви хто? Я програміст. А, програміст, значить можна показати. Для програміста це нормальне явище. Ні, воно не нормальне, просто. А чого воно нормальне? Для програміста супер. Це кусочок ставлений, і тут така балочка є. Отак треба робити. Це муфта. Це іменно супер. Так. Просто не сходили. Контентик-то є? Він, знаєш, тут теж огонь. Ось тут. Він, якщо навіть ти станеш тут без цього кусочки, воно навіть тут цей кусочок не можеш. Він тримається ці стінки. Ну, можна було одну кроку поставити на цю стіночку і на цю, і тут суцільну лишити. Бо ці стики, ну, це таке, в ідеалі. Поставити вітровий ригеля, да, стягнути коньок вітровим, да, і підперти стоїчку. От, да. Я взагалі сторонник того, щоб
завжди на коньках була конькова балка. На ній з'єднуєш стропіла, її підпираєш, і тоді вже нема таких розпорних сил. Оті вузли простіші, ці вузли, ця балка, стульчик вже не потрібна була б, і так далі. Лишати натягнуту таку мембрану, то треба під контрлату ставити герметичну прокладку, щоб так можна було натягувати. Бо коли мороз сильний, воно ще стягується і рве, і потім затікає водичка сюди, де гвоздик заходить в цю балочку від контрлати, туди затікає водичка. Я особисто перероблював собі кришу, так. Ну що ще цікавого тут є? Забули покласти під перший ряд рубероїд. Ага, тут у вас ходить термоблок і фундамент, так? Але от трещини тут уже є якісь, але я не знаю, типу, чи погано це чи ні. А ви ґрунт, який зворотня засипка, трамбували, чорнозем убирали? Ні, тут чорнозем не прибрали. Ну, ці трещини, вони не страшні, вони можуть бути термічні, усадочні, або... Ну, якщо це заводський бетон привозний оцей, це все з бетону, то в нього там водопоглинання невеличке цього бетону. От буває, що гідроізоляція під стінку у нас виконується 1-2 цемент-пісок, і воно вже не капілярно активне таке. Ради все з цим, то мені сказали, що то тільки зараз цими якимись ін'єкціями закачують туди смоли. Та не треба тут нічого. Коли ще зробити тут утеплену відмостку, коли утеплений ґрунт ближче до фундаменту і цоколь, то нема умов конденсації всередині бетону для того, щоб потрапляла волога в цю цеву. Розумієте, до чого я? І тепловтрати менше там трохи, і хата простоїть на 1000 років більше. На навантаження нічого не буде. Ну і що? Вона могла бути ця колона взагалі без арматури, вона тупо на стиск працює, цей кусочок бетону, це навіть це стовпчик, а не колона. От і котел твердопаливний, то це конденсатозборник сосочка, вона тут ще має бути такий кусочок труби, хоч би 30 см, щоб сажа мала десь збиратись і не перекрити канал. Тобто ця кришка має бути на 30 см нижче, кусочок трубки ще має бути. Стропіло крайні доробити. Ну не все так печально, як казалось. Вони повні води. Йо, дивись, як файно води. То як не герметизується, рівно вода не йде собі. А септиком, щоб не затаплю, ставиться станція біологічної очистки, припустимо. Там робиться, можливо, якийсь переливний колодязь, щоб він, коли велика вода підніметься, то далі за тим колодязем наступним робиться дренажне поле, граєм засипається мембрану, зверху трава. Щоб коли піднімається ґрунтова вода в тому, в другому колодязі, щоб вона перетікала і в дренажне поле виходила. Бо з часом ґрунтова вода спаде, і цей запрацює, другий колодязь запрацює як дренажне поле. Коли піднімається, дренажне поле буде горизонтальне. Коли вода ґрунтова уходить, вертикальне дренажне поле. Можливо, так зробити. Але якщо ви робите отаким чином стовпчики з гільзою, то потрібно штукатурити спочатку хату перед тим, як пінопласт на неї монтувати, ні? Ну тут критичного такого немає нічого, прямо аж такого, що прямо аж вони такі погані. Лайк поставь, ну.